територія з 94-го там по 2005-й, така була дуже потужна, а до того була Червона Рута таким потужним двигуном і такою колискою для великої кількості талановитих людей. Анжеліка Рудницька – відома українська телеведуча, а ще співачка, художниця, громадський діяч та волонтер. У 1994-му разом із поетом Олександром Бригенцем створила мистецьку агенцію «Територія А». Вже за рік стартував культовий музичний хіт-парад 90-х, початку нульових «Територія А». Журналістка за освітою видала 6 альбомів, провела з 5 десятків персональних виставок та написала 2 книжки. Від 1999-го заслужена артистка України. Від 2012-го президент мистецької агенції «Територія А». Наразі викладає у 2 столичних вузах, популяризує українське народне мистецтво та організовує благодійні заходи. Вітаю вас сьогодні, середа, в ефірі національний відеохіт-парад «Територія» і я, Анжеліка Рудницька. Почали обговорювати стратегію розвитку кліпмейкерства, що кліпи повинні змінюватись, треба слідкувати за модними тенденціями світовими, треба, щоб вони були креативними, треба, щоб вони не «що бачу, те співаю» або «що співаю, те бачу», да, робити, а щоб це були якісь інші образи, які запам'ятовуються, які якось зворушують, примушують думати. Ну, деякі це самі розуміли, деяким треба було підказувати. Тодішні кліпи більш креативні. Сьогоднішні вони технологічні, вони зроблені класно з точки зору техніки, монтажу, тому що інші зовсім можливості. Тоді це робилося на зовсім іншій техніці, монтажки були примітивні, спецефекти, деколи перебирали з цими спецефектами, але вони теж були смішні, примітивні. І я, наприклад, і досі не люблю цих всіх там шторки, всякі мозаїки і так далі. Але було багато от якоїсь внутрішньої енергії. Режисери хотіли теж самовиражатися. І це було здорово. Тобто воно було менш штамповане. А час минає, а час минає, а час минає. А час минає. Цікаво було те, що в хіт-параді вживалася психоделічна, наприклад, музика, рок-музика, абсолютно така попса. В деяких випадках це навіть близьке було до такого українського шансону. Деякі якісь панкові речі. І от весь цей такий мікс, він жив в одному хіт-параді. Це було, може, трішки навіть дивно, да? Тому що зараз, коли все відформатоване, коли вся однакова музика, важко уявити собі. От я знайшла нещодавно якийсь монтажний лист роздрукований і думаю, боже, ну як? В сьогоднішньому часі це нереально. А тоді це було реально і це все якось уживалося. Єдиний, якби, чітка установка і формат – це українська музика була. І росіяни, які дуже часто, в Росії було більш розвинений вже музичний ринок, і вони приходили і казали, а давайте. Ну, ми не піддавались на це. Але це була велика спокуса, тому що в них були можливості, вони могли і гроші платити, вони могли не тільки платити гроші, але вони, наприклад, могли допомагати просувати наш бренд в Росії, а це зовсім інші масштаби, зовсім інші гроші, і ми і переговори вели, і слухали пропозиції. А все-таки розуміли, що нам треба наводити порядок у власному домі. Чекай, не відлітай, як лучу тебе. Чекай, не відлітай, а вітер мару помалу. Чекай, не відлітай, як лучу тебе.
наша задача глобальна, тому що завжди у програми є проста задача там завоювати глядача, сподобатися, запам'ятатися. Ну, ми ставили амбітну перед собою задачу стати подією на українському телебаченні і в музиці. А інша наша задача була все-таки зробити українське улюбленим в Україні. І це справді була лагідна українізація, тому що наймодніша ведуча говорила виключно українською мовою і в кадрі, і за кадром. Ми продовжимо нашу розмову за кілька хвилин, оскільки зараз на нас чекає гарячий дебют тижня. Вся найпопулярніша музика була україномовною. І українські кліпи були переважно, україномовні кліпи у нас ішли поза чергою. Ось така була корупція. Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка пу. Купила мама другого, другий без ноги, яка цікава іграшка. Коли ти робиш таке щось, зовсім україномовний продукт, люди на загал вважають, що в першу чергу ти повинен гастролювати у Львові, Франківську і в Тернополі. Але перший концерт «Територія» відбувся в Одесі. І це теж такий для нас історичний факт приємний. А другий концерт «Територія» відбувся у Херсоні. На якийсь 1 квітня ми вирішили якось розіграти своїх глядачів. І ну, вже ламали голову, думали, ну, вже і так розігрували, і так, і так, і так. Що ж зробити? Був такий клоунський синдикат «Артобстріл», з деякими з хлопців ми досі підтримуємо взаємини. І от вони, в них був один із номерів в концертних, вони імітували групу «Кіс». І в цей момент Кіс десь поруч чи в Балтійських країнах гастролював чи щось таке. І ми вигадали таку річ, вони приземлились на один день у Києві, прийшли до нас у студію. Ну ясно, що клоуни перевдягнулися, зробили ці маски, зробили грим, прийшли в студію. І намагалися говорити англійською. Це, звичайно, була не англійська, це була пташина мова, не там «абли-бла-бла-бла-бла», щось таке. А за кадром ми робили нібито переклад. А я ставила українською мовою запитання. Ну, тобто це була містифікація, це було смішно. І люди, які справжні меломани, вони, безумовно, це одразу розгадали. І це, ну, це реально було смішно. Але величезна кількість людей не зрозуміла. Навіть і запитання були жартівливі, і відповіді були жартівливі. Але величезна кількість людей не зрозуміла, що це жарт. І на повному серйозі писали, що вони вражені, що Кіс приїхали там в нашу студію. Життя втрачає сенс, якщо ти не дивишся територію А. Територія А, це не Катя. Канал змінив власників, і в нових власників була нова стратегія. Але, на жаль, нас закрили з причин так само якихось політичних, тому що знову зміна керівництва, і знову керівництво покрутило носом і розказало, що їх не цікавлять ці гроші, які приходять на канал. Ну, тобто це нонсенс. І пояснити це нормальною, здоровою прагматикою чи якоюсь логікою неможливо. Я рада, що є покоління, яке виросло на території А, і з якими завжди мені легко знаходити спільну мову, які дуже часто, до речі, вони стають моїм таким зовнішнім стимулом. Люди на Майдані під час Революції Гідності просто підходили до мене, обнімали і казали, ти розумієш, що це ми територіяни виховали. Можливо, би не було територіями, ми сьогодні тут не стояли. І для мене це дуже було цінно. Тобто я розуміла, що все-таки те, що ми
ту задачку ми перед собою ставили, ми її досягли. Тобто ми виховали якусь частину ідеалістів, які вірять в те, що країну кожен з нас може змінювати. І для мене це більш цінно, ніж розкрутка якогось певного артиста. Але я вдячна артистам за те, що вони дали можливість реалізувати цю мрію. І от територія вирішила не святкувати 20-річчя, а відзначити це 20 благодійними акціями. Ми все одно пропагуємо українську ідею, українську музику, українське мистецтво, українські традиції, українську культуру, українські звичаї. Ці потуги українські, які є, щоб все-таки якось ми їх зібрали і дали можливість Україні бути українською, щоб ми не почували себе діаспорою. А ми от принципово не хочемо розуміти, що нам нав'язувалася десятиліттями ідеологія, і якби не нав'язувалась через примітивні пісні, через примітивні книжки, які ставали популярними, через примітивні фільми, російська ідеологія, ми б зараз були іншими. Бабжа той день, коли